Шановні читачі «Голосу Карпат», зараз ми знаходимося на території Виноградівської Римо-католицької церкви. І причина, яка нас привела сюди, це ж ніяк не коронавірус, як всі подумали, а це людська байдужість. Людська байдужість до природи. Прикриваючись коронавірусом, коли багато людей сидять на карантині, деякі люди, а точніше місцеві підприємці, вирубують нещадно дерева без узгодження з власниками території. І попри те, що ми бачимо, що є дерева, які дійсно потрібно вирубати, да? Ці дерева помічені червоним хрестиками, одне тут, і ви бачили от декілька з цих дерев. Люди нещадно вирубили ті дерева, які не знаходилися в поганому стані, а виробили просто ті дерева, які їм чомусь мішали. Це відбулося декілька днів назад, без узгодження з місцевою римо-католицькою громадою. От ми бачимо зараз ситуацію, в якій знаходиться територія римо-католицької церкви в місті Виноградів.